Що ви можете оприлюднити у нашому ефірі стосовно ситуації на Авдіївському відтинку фронту, що наразі там відбувається впродовж і минулої доби, і загалом за минулий тиждень? Ну, ситуація на Авдіївському напрямку залишається бути гарячою, вона залишається бути важкою. Сили опору перебувають у важкій обороні, всіма силами стримуючи всі наступальні і поступальні дії ворога. Дійсно, всі населені пункти, які знаходяться біля міста Авдіївки, і сама Авдіївка постійно під артмінометним вогнем. Також застосовується ССЗВ, ворог не гребує завдати авіаудари, руйнуючи багатоповерхівки майже під фундамент. Пане Максиме, якщо говорити от про тактику, ви зазначили, що ворог нічим не нехтує і застосовує будь-які засоби і техніку. Детальніше, якщо можливо, про те, яку тактику саме він застосовує, чи часто він вдається до того, аби її змінити на Авдіївському напрямку? Ну, за весь цей час, коли повномасштабно почалась війна, в принципі, ворог змінював тактику у форматі якогось стратегічного значення. Тобто, на початку повномасштабної війни Кацапня намагалася взяти Авдіївку лобовим штурмом, але потім змінила тактику, стратегічну саме тактику, і намагалася взяти Авдіївку в кліщі, тобто оточити. В певному моменті силам опору вдалося, особливо на південному напрямку, трошки відтиснути. І зараз по оточ, певне, є таке затишня щодо оточення. В тактичній тактиці, стратегії, яку використовують, це атаки можуть бути різного типу, як м'ясничними, так звані, як нічні атаки піхоти, це може бути масова атака з підтримки техніки. Одна з найбільших, яких була, коли було таке до 30 одиниць техніки. Тобто ворог постійно варіює свої можливі атаки. Відповідно, всі можливі тактики, які є, і він застосовує, тому що масштабна війна вже не перший день, відповідно, зміна, вона це лише не зміна, це лише йде почергове, скажімо так, почергове застосування. Пане Максиме, у попередньому зверненні Генерального штабу України, зведенні, яке він оприлюднює на офіційних своїх сторінках, йшлося про те, що наразі росіяни обороняються на, зокрема, і на південному напрямку. Якщо говорити про їхню поведінку на Авдіївському відтинку, як вони себе там поводять? Чи спостерігаєте ви там перегрупування, ротацію їхніх сил? Ну, дивіться, Авдіївка знаходиться в безпосередній близькості до Донецька. Донецьк – це логістичний центр. І, відповідно, будь-яка ротація в Донецьку може сприйматися як та чи інша дія щодо Авдіївки. Це може бути як наступальна дія, підкріплення і так далі. Тобто щодо оборонних позицій, які в них є на цьому напрямку, вони тут а ще до повного штабки. Адже війна в нас триває з 2014 року. Відповідно, ворог, користуючись квазі-владою ДНР, там постійно будував оборонні споруди, вони тут достатньо добре залиті бетоном, не тільки на швидкоруч якісь там викопані і укріплені. Тому тут підтримувати ці оборонні споруди потрібно. Їм не потрібно їх будувати, вони вже збудовані за ці 9 років. Тому всі будь-які дії в Донецьку ми можемо оцінювати як та чи інша дія для Авдіївки, тому що це логістичний центр і знаходиться близько біля Авдіївки. Тому що сказати, що сьогодні якась нова частина в Москальні проїхала, то ми можемо сказати це, але ми не можемо сказати, чи вона на Авдіївський напрямок буде, чи це перекинуться на Мар'їнський напрямок, адже теж Мар'їнка надзвичайно близько біля Донецька. Тому саме визначення і стратегії дій по Авдіївському напрямку ускладнюється тим, ворога мається на увазі, ускладнюється тим, що це логістичний центр і знаходиться близько, і сказати, що ця частина сьогодні піде на наш напрямок, чи на Вугледарський, чи ще кудись, відразу не можна, доки ворог не почне руху вже в конкретному напрямку. Зрозуміло. Максиме, от ви кажете про те, що дійсно ворогу вдалося вже укріпитися впродовж цих всіх років, починаючи з 2014-го на Авдіївському напрямку.
У цьому контексті, наскільки важко вам, а Збройним силам зараз, просуватися на цьому напрямку? Ви знаєте, на всіх напрямках надзвичайно важке просування. І це абсолютно ніхто не приховує. Відкрито говорять, що ворог достатньо серйозно окупався. Ворог мотивований грабежом і вбивством українського народу, української нації. Ця мотивація в нього не зупиняється. Саме грабіж цей мотиватор їх змушує боротися з нашими наступальними бригадами, як дійсно зі своїми ідейними ворогами. Тому їхнє бажання вбивати українців – це їхній основний мотиватор. Тому на всіх напрямках, незважаючи де, чи в обороні ми знаходимося, чи в наступальних діях, всі ці дії, вони даються важко. Нелегко наступати і нелегко оборонятися. Ворог мотивований вбивством українців, ворог достатньо добре озброєний, ворога немає і ніколи не було проблем з боєкомплектом. Тому який напрямок і не візьмеш, кого важко, не можна сказати, що саме важче на Авдіївському напрямку ми в обороні. Взяти той самий Бахмутський напрямок, де вже майже повністю вижита земля з обох сторін, там також свої складності по наступальних діям. Беремо Запорізький напрямок, така сама складність, тільки інші причини. Тому сказати, що нам найскладніше, чи якісь тут особливі умови, я вам не можу, тому що кругом надзвичайно складно.